змусити Москву зробити вибір на користь дипломатії та деескалації. До Києва прибув держсекретар США. Отримали дві дози. Майже половина населення світу вакцинована проти COVID-19. Пірнайте на здоров'я. В Україні у розпалі традиційні крижані купання на свято Водохреща. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. За дві години у Печерському райсуді столиці розпочнеться засідання, на якому мають оголосити рішення про запобіжний захід Петрові Порошенку. У понеділок головуючий суддя Олексій Соколов 5 годин провів у нарадчій кімнаті, але вердикту так і не виніс. Обвинувачення просить для п'ятого президента 1 мільярд гривень застави або 2 місяці тримання під вартою. Нагадаю, Генпрокуратура підозрює Порошенка у держзраді та сприянні тероризму в рамках розслідування справи про незаконні постачання вугілля з окупованих територій. Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Києва. Візит триватиме 2 дні. Сьогодні Блінкен зустрінеться з представниками посольства США в Україні. По обіді матиме перемови з президентом Володимиром Зеленським і міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Вашингтон хоче підтвердити відданість Сполучених Штатів суверенітету і територіальній цілісності України, йдеться у заяві. О 15:30 Блінкен та Кулеба проведуть брифінг, а завтра держсекретар США вирушить до Берліна з міністром закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок. Говоритимуть про стримування подальшої російської агресії проти України та економічні санкції. На тлі візиту Блінкена до Києва у Білому домі та Держдепі озвучили кілька гучних меседжів щодо ймовірної агресії проти України. Зокрема, що Москва може атакувати з території Білорусі. Що саме кажуть представники адміністрації Байдена і як у НАТО реагують на ситуацію? Дивіться далі. Риторика Білого дому змінюється. Тепер у ній значно більше відвертих і гучних припущень, яких дипломатично уникали в очікуванні переговорів з Москвою. Зокрема, речниця адміністрації Байдена окреслила ситуацію навколо України як надзвичайно небезпечну і навіть сказала, що напад може статися будь-якої миті. Президент Путін створив цю кризу. Зокрема, зібрав 100 тисяч російських військових вздовж кордонів України. А також нещодавно перемістив солдатів РФ до Білорусі для спільних навчань і провів додаткові навчання на східному кордоні України. На нашу думку, це надзвичайно небезпечна ситуація. Росія будь-якої миті може почати атаку на Україну. Тривожні заяви лунають із Державного департаменту США. На закритому брифінгу для преси співробітниця відомства високого рангу озвучила версію, що Росія може напасти на Україну з території Білорусі, де проходять спільні військові навчання Мінська і Москви. У відповідь у посольстві Росії у США запевнили, що Росія ні на кого не збирається нападати, і закликали Вашингтон відмовитися від планів щодо постачання нових партій озброєнь для Збройних сил України. А Пентагон дійсно не має наміру відмовлятися від допомоги Україні разом із відправкою додаткових озброєнь, але яких саме, подробиць не розголошують. Ми будемо і надалі шукати способи допомогти Україні захиститися, і це включатиме додаткову допомогу у сфері безпеки. У НАТО вирішили вимагати від Москви письмових гарантій безпеки. Також в альянсі планують запропонувати серйозні перемови щодо контролю над озброєнням, зокрема стосовно розміщення ракет. Члени НАТО чітко дали зрозуміти, що готові запланувати із представниками РФ серію зустрічей, на яких обговорять різні теми, зокрема ракети та взаємні обмеження на них у Європі. З російської сторони дали чітко зрозуміти, що сьогодні вони не готові узгоджувати такий графік переговорів. Думаю, що вони мають докладніше пояснити свою позицію. Росія має почати деескалацію та долучитися до змістовного діалогу. Таке напередодні заявила міністра закордонних справ Канади Мела Ніжолі під час свого візиту до Києва. Вона підкреслила єдність партнерів і союзників у підтримці України і попередила Росію, що в разі вторгнення на українську територію на Москву чекають серйозні наслідки. Зібрався до України з офіційним візитом і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган і пропонує президентам України та Росії зустрітися в Туреччині, щоб врегулювати ситуацію. Ірина Іванова, Дмитро Анопченко, Вікторія Парфенюк. Новини телеканал Інтер. Верховний представник із питань про безпеки ЄС Жозеп Борель сумнівається, що Росія здійснить масовану атаку на Україну. Про це він заявив євродепутатам після візиту в Україну. Парламентарі зі свого боку закликали його не зволікати з санкціями. Більше подробиць Олена Абрамович.
Україна дедалі більше втрачає контрольовані ворогом регіони. Такі висновки після поїздки в Україну виклав євродепутатам верховний представник із питань безпеки ЄС Жозеп Борель. За його словами, є загроза, що ОРДЛО поступово буде включено до складу Російської Федерації де-факто. У той же час загрози розгортання повномасштабної війни Борель наразі не бачить. Ми продовжуємо працювати над підготовкою санкцій про всяк випадок, хоча дані нашої розвідки змушують нас вірити, що доки тривають переговори і доки військове розгортання Росії не завершене, а воно ще не завершене, масований напад на Україну не є найімовірнішим сценарієм. Більш можливі інші способи наступу, скажімо, в цифровому просторі, заявив Борель, посилаючись на останні кібератаки на українські урядові структури. І тут ЄС шукає спроб допомогти Україні. Одна з таких – застосування сил команд швидкого багатостороннього кіберреагування Євросоюзу. Реакція має бути негайною, наполягає Іванна Климпуш-Цинцадзе, яка приїхала в Європарламент у складі української делегації. Ми бачимо, як цинічно та брутально Росія продовжує порушувати міжнародне право. Кібератаки сталися після завершення кількох раундів переговорів із Росією. І це означає, що ми не знаємо, які будуть наступні дії РФ у наступі на Україну. Євродепутати зі свого боку ділилися поглядами, як саме ЄС може підтримати Україну зараз. Дехто закликав до негайних антиросійських санкцій, інші наполягали, що найжорсткіші заходи потрібно приберегти для найгірших ситуацій. Зверталися також із проханням допомогти обороною. Якщо запровадити санкції зараз, то потім у нас не буде інструментів зупинити Росію проти наступу на Україну. Деякі європейські країни відмовляються надати оборону зброю Україні, тому що це, кажуть вони, спровокує Кремль. Моя позиція дуже проста. Наша неміч, а не сила, провокує російську агресію. Жозеп Борель, підсумовуючи розмову, наголосив, ЄС не військовий альянс, і головна допомога від Брюсселя полягає у програмах із підтримки демократії та економіки країн. З 2014 року Євросоюз виділив для України уже 40 мільйонів євро через різного роду програми і продовжуватиме фінансово та політично підтримувати Київ. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». На фронті минулої доби і сьогодні зранку тихо у зоні операції об'єднаних сил на сході України наші захисники порушень з боку ворога не зафіксували. З армійцями на передовій поспілкувався Руслан Сміщук. Світлодарська дуга – смуга оборони, що вклинюється в тимчасово неконтрольовану територію. Позиції зустрічають свіжим хрустким снігом та непевною тишею. Переважно тихо. Я б не сказав, що тихо. Вночі бувають постріли десь. По сусідах працюють. Ну, чути, що не менше, ніж 120 міліметрів. Наразі найгучніше, що прилітає над цими окопами, це ворожі дрони. Супротивник прискіпливо стежить за українськими солдатами. Літають, гудить, над позиціями літають, знімають. Досить високо літають, але літають. А ще саме на цьому напрямку ворог влаштував вишкіл для своїх сил та щоденні гарматні стрільби. Снарядів не шкодує, б'є день у день. Але на полігонах по наших оборонцях, як тут кажуть, не прилітало. Порядка двох тиждень проводились учення, масові збори в них були. І на порядка двох тиждень десь робота артилерії слышно було круглосуточно. Проте вояки тут на передовій абсолютно спокійні та впевнені у власних силах. Це вже війна окопна. Це не 14-й, не 15-й і не начало 16-го року. Зараз для того, щоб застосувати дуже багато техніки, треба розуміти, що один в окопі обороняючий може стримувати до 6 чоловік наступаючих. У нас як мало не мало, 250 тисяч військових теж є. Вояки з позивним «Комбат» на фронті з першої хвилі мобілізації. Бачив усе. Ставлення до інформаційного шуму щодо можливого нового вторгнення РФ пояснює дуже просто. Буде наступ, буде. Не буде, значить не буде. Наше діло маленьке. Нам дали задачу, ми не її виконуємо. На переконання «Комбата» та його побратимів на передовій одна з головних цілей ворога – змусити українців боятися і не вірити у власні сили та свою армію. І саме виваженість, упевнена і спокійна готовність дати відсіч є найкращим оберегом проти повномасштабних бойових дій.
Із Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Україна посилено укріплює кордони з Білоруссю, все через міграційну кризу. Про це повідомляє Держприкордонслужба. На зміцнення обороноздатності уряд виділив відомству 21 мільйон гривень. Із цих коштів закупили майже 300 тонн матеріалу. Планують обгородити 62 кілометри українсько-білоруського рубежу. Папа Римський передасть 100 тисяч євро мігрантам на кордоні Польщі та Білорусі. Про це повідомила дикастерія служіння цілісному людському розвитку. Нагадаю, з серпня понад 40 тисяч мігрантів намагалися нелегально потрапити до ЄС. У листопаді іноземці побудували ціле наметове містечко поруч із польським кордоном. Тоді міграційна криза лише загострилася. Деякі країни з Близького Сходу погодилися забрати своїх громадян додому. Частину поселили у Білорусі. Майже 13 тисяч нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. Померли 163 пацієнти, одужали 5,5 тисяч людей. Найбільше інфікувань в Івано-Франківській області, Києві та Львівщині, повідомили у МОЗі. Майже половину населення світу імунізували проти COVID-19, таке заявили Всесвітній організації охорони здоров'я. Там наголосили, йдеться про людей, які отримали дві дози вакцини. Попри це, у ВОЗ зазначили, частка щеплених у різних частинах світу надто відрізняється. Наприклад, у країнах Африки загальний рівень імунізації населення становить лише 7%. Таблетки проти ковіду та вакцина – два в одному. Науковці цього тижня зробили кілька гучних заяв. По-перше, обіцяють препарат, що захищатиме одночасно і від грипу, і від коронавірусу. По-друге, заявили про схвалення ліків проти ковіду. Дмитро Анопченко дізнавався подробиці. На самому початку пандемії, пам'ятаєте, діагноз ковід – це був ледь не вирок. Тому що всі розгубилися, ніхто не знав, як це лікувати, не було медичних протоколів, не було ефективних препаратів. Ну і ось зараз це все в минулому, переконують вчені, і саме на цьому тижні вони зробили дві гучні заяви. Перше – від Модерни, щодо запуску вакцини, яка одночасно захищатиме і від грипу, і від ковіду, тобто стане універсальним бустерним щепленням. Керівники компанії обіцяють, що препарат буде доступний по всьому світові вже восени наступного року. Люди не хочуть робити по 2-3 щеплення. А так, узимку достатньо буде одного уколу, в якому скомбінують усе, що треба в цьому сезоні. Перед тим, як запустити новий препарат, виробники чекали висновків медичного відомства США. І під Новий рік там оголосили, переконані, що використання двох вакцин в одному флаконі не заважає імунній відповіді організму. Тобто, по суті, дали зелене світло. Чи означає це все, що нам з вами щепитися тепер доведеться щороку? Скоріше за все так. У всякому разі, перші особи Pfizer-а і публічно у засобах масової інформації, і під час зустрічі із американською адміністрацією запевняють, що масова вакцинація тут в Америці і у світі все ж таки знадобиться. І у 2022-му, і у 2023-му, 2024-му. Втім, вони кажуть, що це начебто не така вже і велика ціна для того, щоб бути вільними від ковіду. Другий подовжний крок – таблетки проти ковіду. Противірусний препарат від компанії Pfizer, який, і це повідомлення зараз максимально підігріло цікавість до цих ліків, днями офіційно дозволила використовувати Канада. Якщо давати їх пацієнтам у перші ж дні захворювання, ризик шпиталізації знижується на 90%. Це величезний показник. Ми ведемо перемови з урядами 90 країн світу. Активно домовляємося про поставки. Але тут разом із хорошою є й погані новини. По-перше, ціна – $700 за курс. А по-друге, навіть за такі гроші нових пігулок катастрофічно не вистачає. Білий Дім замовив 20 мільйонів упаковок, але станом на зараз по всій Америці розвезли тільки 160 тисяч курсів лікування. І це крапля в морі, адже в країні щодня фіксують до 700 тисяч інфікувань. Інша складність – побічні ефекти, їх теж вистачає. Отже, наступним кроком, обіцяють науковці, стане препарат, який не просто полегшуватиме симптоми, а й нейтралізовуватиме вірус в організмі і при цьому не шкодитиме. Та на це потрібно ще 2-3 роки досліджень та випробувань. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Рекордну кількість летальних випадків від коронавірусу фіксують в Австралії. 77 пацієнтів померли за останню добу. Це найвищий показник для країни за весь час пандемії. Більшість жертв не були вакциновані, повідомляє тамтешня влада. Тож австралійців закликають не зволікати і робити щеплення, зокрема бустерною дозою, аби захиститися від омікрону. Саме цей штам нині переживає в Україні. Загалом в Австралії від початку пандемії на ковід захворіли понад 1,5 мільйона громадян. Шотландія скасовує карантинні обмеження. Уже з наступного понеділка у регіоні відчинять бари, а також відновлять публічні заходи у приміщеннях. Перший міністр Шотландії Нікола Стерджен заявляє, що пік хвилі штаму омікрон вдалося подолати. Водночас за останню добу у Великій Британії зафіксували 438 нових смертей від коронавірусу. І це найбільша кількість від лютого минулого року. Тканинні захисні маски заборонять носити в Латвії. З 25 січня відповідне рішення ухвалили в уряді країни. Та пояснили, ефективність медичних масок вища, ніж засобів із будь-яких інших матеріалів. Через це вже менш ніж за тиждень у Латвії потрібно буде носити лише медичну маску чи респіратор. Небезпечні іграшки, які додають клопоту хірургам. У Дніпрі чи не щодня до лікарень привозять маленьких пацієнтів, які, бавлячись з іграшками, ковтають магнітні кульки. І врятувати таких дітей можна лише на операційному столі. Олена Мендалюк цікавилася, чого можуть коштувати дитячі забавки. Олена з чоловіком уже п'яту добу в реанімації Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Їхній дворічний син Єгор бавився іграшкою і наковтався магнітиків. Почав часа два просто кричати сильно і вигинатися повністю. Ми не знали, чим йому допомогти. Потім рвота почала сильна, така жовта пена. Визвали скору, і нас одразу з Марганця на Дніпропетровську. Цей магніт знаходився в 12-перстній кишці. 4 магнита находились в тонкой, и этот магнит находился в толстой. Все это вызвало явление кишечной непроходимости, с чем и поступил Егор к нам в клинику. В тонкой кишке и на толстой уже в результате после 11 часов были в местах сдавления магнитом, участки кишки были признаны уже нежнеспособными. Полной перфорации не было, но мы все равно ушивали все эти участки. Чи не щодня до дитячої лікарні швидка привозить пацієнтів із магнітними кульками у шлунку. І головна небезпека, що всі металеві предмети швидко окислюються та руйнують стінки кишечника. Опасні як магніти, які діти проглатують і вдихають, так ще більш опасні – це батарейки, які діти, проглотив в желудочно-кишечному тракті, вони починають окислятися, викликають інтоксикацію, отравлення і в кінцевому итоге перфорації, тобто дірки в стінках кишечника або желудка. Катерина показує знімок свого сина Святослава. У його шлунку медики виявили аж 16 магнітних кульок. Утім, перш ніж поставити діагноз, минуло 4 місяці. З августа починаємо, ми лежились в лікарню, і нам говорили, що у нас загиб желчного. Тобто було неізвісно, що це магніти, нам робили УЗІ, але якби на УЗІ тільки от вони знайшли загиб. Лише в обласній дитячій лікарні фахівці змогли зрозуміти, що з хлопчиком. Потім було кілька операцій, тричі дитина була в реанімації. І батьки постраждалих дітей, і медики в один голос кажуть, безневинна іграшка може бути дуже небезпечною. Їх сила настільки велика, що от якщо продемонструвати зв'язку непосередньо зі Святославом, який знаходився у нього 16 магнітів, з такою силою вони витримують, здавлюють навіть тяжелу зв'язку ключів. Та головне, на чому наголошують лікарі, якщо ви помітили нетипову поведінку своїх дітей та погіршення їх самопочуття, не відкладайте з викликом швидкої. Олена Мендалюк, Роман Вишинов, телеканал Інтер, Дніпро. Під час цунамі на островах королівства Тонго загинуло 3 осіб. Серед жертв громадянки Великої Британії. Уряду вдалося вийти на зв'язок зі світом і повідомити про наслідки стихії. І це вперше після виверження підводного вулкана неподалік королівства. Раніше інформації не надходила, оскільки негода обірвала основний підводний кабель. Новини про цунамі світ дізнався від літаків-розвідників і супутників. Із деякими островами влада досі не може встановити зв'язок. Туди уряд уже направив медичні бригади, а також воду, продовольство та намети.
Потужний вибух на нафтопроводі Кіркук-Джейхан стався у Туреччині. Там одразу спалахнула пожежа. Турецькому оператору довелося зупинити прокачування нафти. Автотрасу, що пролягає поруч, перекрили. У район направили велику кількість пожежників і машин швидкої допомоги. Інформації про жертв та постраждалих наразі немає. Причина вибуху теж невідома. Нусантра, саме так називатиметься нова столиця Індонезії. Таке рішення вже ухвалили в уряді країни і навіть представили 3D-макет майбутньої столиці. Яким буде місто та чим зумовлений цей крок? Дізнайтеся з сюжету. Архіпелаг. Так дослівно перекладається слово «Нусантра» з індонезійської. І саме так називатиметься нова столиця Індонезії. Вибір назви уряд країни разом із президентом Джоко Відодо пояснили тим, що значення цього слова відоме всьому світові, асоціюється саме з їхньою країною. Щоправда, поки що готовий лише віртуальний макет нової столиці. Та попри це, фактичне перенесення столиці із Джакарти до Нусантри заплановане вже на 2024 рік. Аби побудувати ціле нове місто, влада Індонезії виділила 32 мільярди доларів. І все заради того, щоб нова столиця стала взірцем комфортного життя, впровадження інновацій та сприятливої екології. Це має стати поштовхом для нашої країни до зведення нових міст. Ця столиця стане прикладом зручного, здорового та продуктивного міста. Потрібно, щоб усе було поруч, а більшість людей могла їздити, наприклад, на велосипедах, аби зберегти мінімальний рівень викидів вуглецю. Також в уряді пояснюють, Джакарта є надто перенаселеним містом з дуже забрудненим повітрям. І додають, інфраструктура чинної столиці не найкраща, і люди постійно скаржаться на величезні затори. Саме тому влада Індонезії сподівається, що Нусантра зможе стати не лише успішним прикладом мегаполіса, а й місцем, яке залучатиме інвестиції. Це столиця не лише з урядових установ. Ми хочемо звести розумний мегаполіс, тобто місто, куди спрямовуватимуть усі таланти, інновації та інвестиції. Так, пандемія нам заважає. Однак той факт, що створення нової столиці вже почалося, свідчить про те, що економіка країни відновлюється. Однак головною причиною перенесення столиці із Джакарти є те, що це місто збудоване на болотистих ґрунтах. І через глобальне потепління та зміни клімату щороку просідає на 15-25 сантиметрів. Саме тому припускають, що до 2050 року воно може взагалі піти під воду. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». США та Канада потерпають від зимового шторму, снігопади та хуртовини накрили частину півночі Сполучених Штатів і канадські провінції Квебек і Онтаріо. У Торонто синоптики прогнозують 60 сантиметрів снігу. Фахівці кажуть, цей шторм може стати історичним для міста. Унаслідок негоди тисячі будинків залишилися без електроенергії, рух транспорту частково заблокований, скасовані тисячі авіарейсів. Сьогодні в Україні свято Водохреща. Традиційно цього дня люди масово занурюються в ополонку. Лікарі рекомендують утримуватися від купання тим, хто має хронічні недуги чи нещодавно перехворів на ковід. Репортаж із зимових пляжів і поради для тих, хто лише збирається на воду. Дивіться далі. На березі Чорного моря чимало наметів. Рятувальники облаштували спеціальні пункти ще з дня. Щойно стемніло, одесити ринули у море. Люди вірять, холодне купання – це запорука здоров'я. Ребята, це супер. Всім советую. Тепер цілий рік не болеємо. Після занурення світлини на пам'ять і обов'язково зігрітися. Це чай трав'яний, ребята. Беріть чай. У Києві люди на пляжах з самого ранку. Є стихійні місця для купання, є й облаштовані. Люди запевняють, вода сьогодні не холодна. Супер, гаряча, тепленька. Супер взагалі. Ну, для мене це просто челендж. Ну, типу, як би, в холодній воді, не розігрітий, так, предварительно з бані не вийшов, просто заходиш такий. Але рятувальники застерігають, занурення в крижану воду – це не розвага. Тож до цього треба ставитися відповідально і дають поради. В кожному місті, навіть в невеличких містечках, селах є місця офіційні, визначені, і там будуть проводити заходи. І саме там потрібно людині йти, тому що там є допомога, там безпечно.
А ще радять до водойми йти в зручному взутті, занурюватися по шию, а не з головою. Швидко досягти глибини, але не плавати. Бути в крижаній воді не більше як хвилину. І обов'язково після випити гарячого чаю або узвару. Сергій Ружицький, Кирило Воронко, Андрій Анастасов. Новини, телеканал «Інтер». На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на «Інтері».